Добрий вечір. На Суспільному тема дня. У студії для вас працюємо ми, ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Пенсійний фонд України представив новий електронний сервіс. Тепер немає потреби стояти в чергах для того, щоб звернутися для призначення пенсії. Про це далі у сюжеті нашої колеги Анастасії Збродової. Станіславі Третяк 64 роки. Жінка вийшла на пенсію ще 9 років тому. Коли оформляла її, розповідає, перебувала у черзі 6 годин. Я думаю, що це намного краще. Я думаю, що це набагато краще, тому що як би там не було, все-таки йти стояти в черзі не завжди можеш. Он в мене скаче тиск. Я можу стояти, мені робиться погано, а так сіла собі, включила і вперед. Чи пам'ятаєте ви той день, коли ви оформляли пенсію? О, да, пам'ятаю. О, так, це пам'ятаю, було... це було жахливо. Я вистояла тоді майже цілий день. Я прийшла десь о 10, а пішла о 16, і навіть пів на п'яту. Навіть втрачала свідомість, людей багато, віконець теж, наче багато, але дуже довго. Станіслава Третяк додає, що аби навчитися користуватися комп'ютером та інтернетом, вступила до університету третього віку на базі Хмельницького терцентру соціального обслуговування. Тепер вміє оплатити комунальні рахунки та хоче зареєструватись на сайті пенсійного фонду. Жінці у цьому допомагає координаторка університету третього віку Марина Куриляк. Ми вияснили, що з'явилася така новинка, що пенсійний фонд відкриває також доступ до своїх електронних паперів, і це можна зробити саме через сайт. І тому ми можемо також в цьому допомогти. Це може включитись на розгляд на питаннях саме на основах володіння ортехніки або вже за зверненням до самого викладача. Ми розглядали інструкцію, щоб зареєструватися, але за додатковою інформацією ми ще додатково за самими етапами та інструкцією звернемося до пенсійного фонду, щоб це все було кваліфіковано та швидко. Пенсійний фонд України презентував сервіс, через який можна буде оформити пенсію, не виходячи з дому. Людина може самостійно подати через наш портал всі документи, які необхідні для отримання пенсійного забезпечення, і відповідно звернутися вже в відділення, коли прийде її відповідне смс, отримати посвідчення і отримати просто виплату пенсійного забезпечення. Цей сервіс безкоштовний. Будь-хто може створити і підтвердити сторінку на порталі пенсійного фонду, щоб звідти подати документи в електронній формі, або ж зайти на сайт за допомогою електронного підпису. Такий треба зробити окремо. Якщо документи, які прикріплені до електронної заяви, відповідають заявленим вимогам, стандартним вимогам, для розгляду будь-якої заяви в органах пенсійного фонду надається термін 10 днів. У майбутньому Пенсійний фонд України планує запустити мобільну версію сервісу, додає Євгеній Капінус. У додатку можна буде отримати інформацію про заробіток, страховий стаж, про те, на якому етапі розгляду перебувають звернення тощо. В управлінні Пенсійного фонду України Хмельницькому роботу нового сервісу пообіцяли прокоментувати не раніше понеділка. З Юлією Ковальчук, заступницею начальника управління головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області, ми з'ясуємо, як саме працює сервіс, як зареєструватися на порталі та які ще послуги можна отримати, не виходячи з дому. Нагадую, ми працюємо для вас наживо, а тому ви можете долучатися до розмови та телефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Пані Юлія, сьогодні вівторок, то ви вже готові прокоментувати роботу нового сервісу? Добрий вечір. Ми не тільки готові прокоментувати, але в нас вже є звернення за допомогою цього даного електронного сервісу. Хто звернувся це саме на оформлення пенсії, так? Так, це ж ми з вами говоримо про, що Пенсійним фондом України було в п'ятницю проведено презентацію нового проєкту «Єпенсія». Це проєкт, нова модель звернення громадян за призначенням пенсії. Тому що можливість подати заяву на перерахунок пенсії, вона вже була реалізована на веб-порталі Пенсійного фонду ще раніше. А такий новий потужний сервіс – це подача документів особою, не виходячи з дому, через веб-портал Пенсійного фонду, не звертаючись до органів Пенсійного фонду, тобто такий сервіс, як в один дотик, можна сказати. Особа вдома подала заяву,
прикріпила до неї необхідні документи для призначення пенсії, далі отримала повідомлення про те, що пенсія призначена, і їй необхідно звернутися в органи пенсійного фонду для того, щоб ми її могли ідентифікувати, звірити оригінали документів з тими, якими вона прикріпила на свою сторінку, і особа отримає пенсійне посвідчення, і далі вже буде продовжувати отримувати пенсію. А що треба для того, щоб таке звернення оформити? Взагалі, для того, щоб зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду для отримання будь-якої послуги електронної, особа може зареєструватися двома шляхами. Перший такий спосіб – це якщо особа не має електронного цифрового підпису, вона може звернутися в органи Пенсійного фонду для того, щоб їй надали таку послугу для реєстрації, їй нададуть логін і пароль для входу і створення свого особистого кабінету. Але за рахунок цієї послуги особа зможе отримати не всі електронні послуги, які реалізовані на веб-порталі. І другий спосіб – це за допомогою електронного цифрового підпису. Електронний цифровий підпис можна оформити В органах Державної фіскальної служби. Звернутися туди з паспортом, ідентифікаційним кодом для отримання електронного цифрового підпису. Не виходячи з дому, можна отримати? На жаль, не виходячи з дому, такого електронного цифрового підпису не можна отримати, тому що він йде на захищеному носії, і особа, коли його вставляє там, чи це на диску, чи це на флешці, він повинен її вставити в будь-який пристрій, ноутбук, планшет, підтвердити своїм паролем, розумієте? Тому видача електронного цифрового підпису здійснюється лише з ідентифікацією особи. Тобто особа сама повинна прийти, коли органи їй дають електронний цифровий ключ, тому що це є доступом до багатьох ресурсів і не тільки Пенсійного фонду. Так. Невеличке уточнення. Одна з банківських установ теж має ліцензію на видачу таких електронних цифрових підписів. Але людина, якщо вже там має рахунок чи зареєстрована, то вона вже ідентифікована в такому випадку. Портал Пенсійного фонду, він приймає практично всі електронні цифрові підписи акредитованих центрів сертифікації ключів. Ну, він їх розпізнає такий доступ і приймає. Такий доступ і надання такої можливості є Укрсибанку, є Приватбанк, має можливість видати електронний цифровий ключ. Органи юстиції, Міністерства юстиції України можуть видати. Навіть є Центр акредитованих сертифікатів ключів Укрзалізниці. Розумієте, всі акредитовані сервіси мають центри, які мають акредитацію на видачу таких ключів. Майже всі можуть звернутися з цими ключами на сторінку порталу Пенсійного фонду. А якщо є електронний цифровий підпис у громадянина чи громадянки, і хоче зайти за допомогою цього електронного підпису на портал, обов'язкова реєстрація до цього попередньо? В разі, якщо особа заходить на портал за допомогою електронного цифрового підпису, це вже і є реєстрація на веб-порталі і створення особистого кабінету. Героїня сюжету, який ми бачили раніше, говорила, що доводилося довго сидіти в чергах, перш ніж здати документи. Скільки займає часу отримання інформації тепер через особистий кабінет? Не обов'язково це звернення за оформлення пенсії? Це все залежить від того, яку послугу хоче особа отримати. Якщо вона хоче отримати, замовити довідку про доходи пенсіонера, то це можна зробити буквально в нажаття двох кнопок на мишці. Швидко, так. А якщо вона хоче подати документи на призначення пенсії, то їй потрібно ж заповнити заяву. Далі, по-перше, спочатку, коли вона заходить для того, щоб вибирає такий сервіс і таку послугу, як подача заяви на призначення пенсії,
то їй випадає випадаюче вікно, на якому зазначається, які документи вона може побачити, перелік необхідних документів для призначення певного виду пенсії. Саме там є так, вже той саме перелік. Там йде, от вона вибирає, який вид пенсії їй потрібно, і їй випадає той список документів, яких вона потрібна надати. Загалом, майже для всіх видів пенсії, для пенсії по інвалідності чи для пенсії за віком, необхідно подати основні документи, це які? Паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка. В осіб, які не мають ідентифікаційного коду, в них є відмітка в паспорті про те, що вони відмовилися від ідентифікаційного коду. Оце основні документи, які потрібно. Ну і людині потрібно ці документи відсканувати для того, щоб їх прикріпити до заяви. Все залежить від того, який розмір трудової книжки, скільки там записів, розумієте? Якщо там два записи прийняті на роботу і продовжує працювати до виходу на пенсію, то це буде один час подачі документів на призначення пенсії. А якщо там дві трудових книжки, бо людина міняла установи кожен рік, то це відповідно буде більше часу. Трапляється, звичайно. Тому тут сказати, скільки це займає часу, знаєте, так, визначитися в хвилинах, сервіс новий, він тільки запрацював. І вже конкретизувати, як я сказала, в нас поки що одна тільки заява, яка подана через електронний веб-портал з рахуванням цієї послуги, то на сьогодні навіть проаналізувати, сказати, вже в подальшому в процесі роботи, тоді вже буде видно. Ну і залежить від того, який досвідчений користувач, особа, яка подає заяву. Так. А чи існують якісь терміни, коли подавати, коли звертатися за призначенням пенсії за віком, до прикладу? Особа може звертатися в будь-який час після досягнення пенсійного віку. А до досягнення, який пенсійний вік у нас? На сьогоднішній день пенсійний вік у нас для особи становить 60 років і необхідний страховий стаж 26 років. Але жінки поки що в нас ще йдуть поетапно, як було в 2011 році передбачено поетапне підвищення пенсійного віку для жінок, то поки що на сьогодні виходять жінки, які мають 59 років поки що, в залежності від року народження. Особа може звернутися за місяць до досягнення пенсійного віку. Після досягнення в будь-який час. Але хочу тут зазначити, що якщо особа звертається після закінчення 3 місяців від дати досягнення пенсійного віку, то пенсія їй буде призначатися з дати звернення за призначенням пенсії. Якщо вона звертається протягом 3 місяців від дати досягнення пенсійного віку, то її пенсія буде призначена з дати досягнення пенсійного віку. Як відбувається спілкування потенційного пенсіонера, скажімо так, людини, яка звернулася за призначенням пенсії, і пенсійним фондом? Це якась конкретна особа, чи це приходять якісь повідомлення? От відправили документи, все вже оформлено. Якщо ми з вами говоримо лише про послугу подачі заяви і документів на призначення пенсії, то тоді спілкування як такого фізичного не відбувається. Особа подала документи, далі на веб-порталі вона, там є такий розділ «Мої звернення», і вона може бачити в цьому розділі, на якому етапі розгляду знаходиться її заява. До прикладу, якщо особа подала документи… Наприклад, звернення по перерахунку пенсії. Ну, ми з вами поки що не договорили про призначення. Так, так, так. Що вона бачить етапи розгляду. Угу. І я що хотіла зазначити, якщо особа подала не весь перелік необхідних документів, так, тобто якогось документа, який дає визначення права на пенсію, то тоді спеціаліст, до якого попадає це звернення на розгляд, він пише смс-повідомлення особі, яке буде йому надійде на його електронну поштову адресу, тому що коли він буде подавати заяву на призначення, його запитає мобільний телефон, і щоб отримувати смс-повідомлення, і електронну пошту, щоб на неї також отримувати повідомлення, про якщо якісь необхідно донести документи. Угу. От тоді спеціаліст зазначає, що вами там неправильно чи відсканований документ не можна розпізнати і визначити в ньому, там, до прикладу, що написано, або ви не додали
всю трудову книжку не додали. Чи якщо уточнення, так? Так, то це зазначається, який недостаючий документ особі треба надати. Вона отримала на електронну пошту повідомлення це. Вона може досканувати цей документ, прикріпити його, і тоді буде це звернення розглядатися. І вже коли воно буде розглянуто, людина отримує смс-повідомлення про те, що йому необхідно звернутися в органи пенсійного фонду, прийти з оригіналами документів для того, щоб ми могли ідентифікувати цю особу, звірити ці документи, які він подав відскановані, чи вони сходяться з оригіналами документів. Так. І видати пенсійне посвідчення, в подальшому особа буде отримувати фото, тільки виплати пенсії. Очевидно, що фото треба принести для пенсійного посвідчення. Також даним сервісом реалізовано, що особа може подати і, подаючи заяву, документи на пенсійне посвідчення. Так. І вже тоді прийти і отримати тільки пенсійне посвідчення. Але якщо особа захоче отримати електронне пенсійне посвідчення, то тоді особі потрібно звернути, ну, особа в нас повинна бути тільки отримувати пенсію на сьогоднішній день поки що через Ощадбанк. Як бути, якщо новачок користування інтернетом і навичок таких немає? Для жителів Хмельницького старшого віку є можливість навчитися користуватися інтернетом в університеті третього віку. Про це у наступному сюжеті. Юлія Зверичук більшу частину свого життя працювала медсестрою. Цього року вийшла на пенсію. Розповідає, щоб не сидіти вдома, вирішила вступити до університету третього віку. Каже, без комп'ютера зараз ніяк. Я такий щось молодий пенсіонер. Хочу жити в ногу з життям, з молоддю, з дітьми спілкуватися. І записалася на майбутній рік на комп'ютерні технології. Хочу підучитися. Алла Площинська – викладач основ володіння оргтехнікою. Наша ціль – навчити людей, які ще не володіли взагалі комп'ютером, щоб вони могли освоїти і бути такими гідними користувачами. Могли абсолютно самостійно користуватися і не напружувати ні дітей, ні внуків, яким, як правило, не вистачає часу або терпіння їх навчити. Навчальний рік починається, як і у всіх університетах, з вересня місяця. Але доки ми сформуємо розклад та наберемо групи, група має нараховувати 15 осіб, тоді запускається це навчання. У сільських жителів не завжди є можливість доступу до інтернету. Ми говорили про Хмельницький, тут з цим якось краще. І навіть можна людям старшим навчитися користуватися комп'ютером і вміти користуватися інтернетом. Як бути з сільськими жителями? Скільки таких, як гадаєте, багато в нашій області? Ну, пенсійний фонд такого дослідження не проводить, скільки жителів пенсійного, пенсійного віку не мають доступу. Тому що певна частина осіб, які пенсійного віку, проживають з дітьми. Є, якщо немає комп'ютера, то є телефон. В телефоні також є доступи до інтернету. Поки що пенсійним фондом ще напрацьовується мобільний додаток доступу до веб-порталу, але можна через інтернет на телефоні зайти також на веб-портал пенсійного фонду. Не через мобільний додаток, а безпосередньо на сам веб-портал пенсійного фонду. Але я хочу зазначити, що в наших сервісних центрах, в районних центрах по області є робоче місце, де особа може прийти і скористатися доступом до веб-порталу. Наші спеціалісти допоможуть їй в цьому, якщо вона не знає, як це зробити. Тому така можливість навіть так може бути. Осіб є, так. Якщо вони хочуть, не хочуть спілкуватися з спеціалістом, вони можуть стоїть комп'ютер, сісти за цей комп'ютер і скористатися веб-порталом пенсійного фонду. А якщо є бажання поспілкуватися з фахівцем, і тоді як? Треба йти обов'язково в сервісний центр?
Ну, скажімо так. На сьогоднішній день в нашій області діє 23 сервісних центри, куди можуть звернутися громадяни за отриманням послуги, ознайомлення з матеріалами своєї пенсійної справи, якщо вони не мають доступу для цього через веб-портал. Крім того, ще в нас є 63 віддалених робочих місця, куди спеціалісти головного управління пенсійного фонду виїжджають і здійснюють прийом згідно встановлених графіків. Угу. Поки що на сьогоднішній день ми туди, на ці віддалені робочі місця, в нас 1-2 рази на місяць ми виїжджаємо, тому що такої кількості громадян, які би зверталися на віддалені робочі місця на сьогоднішній день, ще невелика. Але з врахуванням того, що пенсійний фонд постійно працює над удосконаленням системи обслуговування громадян, на сьогоднішній день в нас закуплені ноутбуки і планшети, і наші спеціалісти вже на віддалених робочих місцях, якщо раніше ми надавали декілька послуг тільки, то на сьогоднішній день вони вже зможуть надавати всі послуги, які надає Пенсійний фонд України. Тому що особа зможе прийти на віддалене робоче місце і подати документи для призначення пенсії, не звертаючись вже безпосередньо в сервісний центр, районний сервісний центр. Я спробувала перевірити послугу запису на прийом до фахівця. Є така послуга. І вибрала записатись на прийом, там було, можна було вибрати з меню, обрала Хмельницьке управління, рік, от там от, рік, дату, все як має бути. І хотіла перевірити, а мені відповідає портал, що немає графіку прийому. Я щось зробила не так, чи це дійсно немає ви цієї можливості? Ви зробили все правильно. Так. На сьогодні я не готова сказати, чому вас не пустило. Ми це питання вивчимо і допрацюємо. Так, будь ласка, можливо, так, є люди, які з якихось причин таки хочуть зустрітися з фахівцем. І тепер коротенько, які ще послуги надаються, крім пенсіонерів, для застрахованих осіб та страхувальників? Буквально коротесенько. Коротенько, що я хочу сказати, що одним з таких послуг є безкоштовне смс-інформування. Особа може зайти на веб-портал Пенсійного фонду, поставити відмітку, що вона хоче отримувати смс. І хочу зазначити, що ці послуги безкоштовні. І за них не потрібно, не стягується плата. І особа буде отримувати інформацію про призначення перерахунок пенсії, про сплату страхових внесків роботодавцем та про страховий стаж особи. Можна промоніторити свою справу. Вона буде щомісячно отримувати смс-ку, що роботодавець за такий-то місяць сплатив страхові внески. Пенсіонери можуть отримати дані з реєстру застрахованих осіб, доступ до електронної пенсійної своєї справи, подати звернення, подати заяву на перерахунок, як ми вже з вами говорили, заяву на призначення пенсії, подати запити на підготовку різних електронних документів або навіть на підготовку паперових документів, зазначити, які він хоче отримати копії документів зі своєї пенсійної справи. Це також безкоштовно, просто він його не отримає в електронному варіанті, він отримає повідомлення про те, що йому потрібно підійти в такий-то сервісний центр для того, щоб отримати ці документи. Тому що паперова пенсійна справа тільки за місцем реєстрації особи. А хочу ще про страхувальників сказати, що страхувальники через кабінет страхувальника можуть отримати інформацію стосовно сплати єдиного соціального внеску та інших платежів до Пенсійного фонду. Ну, в тому числі, так, вони можуть отримати інформацію по заборгованості їхнього підприємства з цих видів платежів. І страхувальник може отримати довідки про трудовий страховий стаж для працівників, які працюють в цій установі, для того, щоб розрахувати суму виплат за тимчасовою втратою працездатності. Це теж. Це так, на сьогоднішній день з цього року в нас для того, щоб на початку року в нас збільшилась кількість звернень осіб до органів Пенсійного фонду, і були, як ви казали, великі черги, тому що особа перебувала на лікарняному, і страхувальник для того, щоб не користуватися кабінетом, відправляв людину для того, щоб людина брала довідку Пенсійному фонду. Зараз це можна зробити?
в електронному вигляді. Ну, захищені дані на веб-ресурсі, коротко? Так. Прекрасно. Наша програма добігає кінця. Сьогодні ми говорили про те, як подати запит на оформлення пенсії, не виходячи з дому. Це нова послуга електронна пенсійного фонду. Для цього треба просто зайти на веб-ресурс Пенсійного фонду України. А я з вами буду прощатися. Дякую за увагу наших телеглядачів і радіослухачів. До зустрічі у наступній темі дня. Хай щастить!